Олександрійський різдбяр Дмитро Кудря презентував свою творчість у Данії. Вже понад 30 років талановитий майстер виготовляє різноманітні сувеніри та іграшки з деревини, а також передає свої вміння дітям, викладаючи гурток художнього різьблення при Центрі дитячої та юнацької творчості імені Олександра Шакала. Унікальні роботи різдбяра з Олександрії зацікавили і представників української діаспори в Данії. Це було якраз на моє день народження, 20 липня. От, я якраз перебував на фестивалі в Туреччині, на 19-му фестивалі Бєйшекмедже. Коли ми відпочивали, прийшла смс-ка із Данії. Це Леся Рихальська, вона директор української школи «Ластівка» в Копенгагені. І вона написала про те, що, пане Дмитре, чи можливо вам приїхати до нас на День української культури в місто Рандерс. Вони дуже просять, щоб приїхали, показали своє мистецтво, свої роботи, щоб взяли майстер-клас, провели з дітками і показали показовий майстер-клас. Українці в Данії вирішили запровадити свято української культури, щоб об'єднатися і не забувати народні скарби своєї батьківщини. На святі з нагоди Дня української культури в Данії Дмитро Кудря єдиний представляв Кіровоградщину. Загалом цього дня у данському місті Рандерсі свою творчість демонстрували народні майстри з 4 міст України. Їхали з нами ще Дивина, такий фольклорний жіночий ансамбль, їх 4 дівчинки, які дуже гарно співають наші українські традиційні пісні. І також їхали ще 2 майстра за мною. Це Валентина Ткач, ткаля з Богуслава, і Іван Бобков, це гончар із Києва. Подивитися на роботи народних умільців зібралася велика кількість глядачів, серед яких були як українці, так і корінні жителі Данії. Свято тривало недовго, але програма була досить насиченою. Захід взагалі-то він був в суботу, тобто це один день, десь з 12 до 6, з 12 до 2 це було в нас торжественне там відкриття цього всього заходу, де був присутній і посол України в Данії, і мер цього міста Рандерса. Розраховували вони взагалі організатори десь чоловік на 500, а було більше 1000 людей. І всі українські, всі святково одягнуті в традиційних наших вбранів, вишиванках, співали, танцювали, пригощали. Вони дуже вони такі організовані, дружні. Вони приготовили дуже багато страв, і вареники наші, і різні випічка, і борщ, і все таке, все традиційне. Під час візиту до Данії олександрієць Дмитро Кудря не тільки демонстрував вже готові роботи, а й проводив для місцевих жителів цікаві майстер-класи. Це були такі різні закидушки. Тобто закидушечка – це традиційна така, як глечика попасти вареника. Дерев'яний вареничок на шнурочку прив'язаний, закидаєш його, і дітки попадають. А для старших діток це вже були різьблення трошки. Елементи деякі для різьби, тобто косячком. Екологічно чисті дерев'яні коники, машинки та брязкальця, виготовлені олександрійським майстром, одразу зацікавили данських дітей та їхніх батьків. Дмитро Кудря розповідає, багато його іграшок тепер радуватимуть тамтешню малечу. Коли я виставив свої іграшки, то перед тим, як ще зайшли, так там уже батьки підходили дивитись до цих іграшок. А бачили ви ті очі дітей? Як вони дьоргають, як вони вперше бачили, що ця іграшка також вона ж пахне, це ж дерево, це натуральне дерево, воно нічим не фарбується. Беруть в руки, очі горять. Дуже популярні були в мене там іграшки такі, як дітки дьоргали весь час. Шумові традиційні інструменти, там диркачі, бель, тріскавки різні, коники, півники. Під час подорожі до Данії олександрієць Дмитро Кудря встиг побачити і красу тамтешніх місць. Він відвідав старе місто, побачив море, а також завітав до ботанічного саду та зоопарку. Але найголовніше, запевняє майстер, це оцінка його праці данцями, за що він їм безмежно вдячний і сподівається ще не один раз відвідати цих гостинних людей.